Олександрійські працівники Державтоінспекції наразі проводять на автошляхах міста дві профілактичні операції. Перша операція під назвою «Зброя-вибухівка» розпочалася з початку 2015 року. Під час цієї операції інспектори ДАІ проводять перевірку автомобілів, аби не допустити перевезення автотранспортом незаконної вогнепальної зброї та вибухових речовин. Перевіряються підозрілі автомобілі, які могли б перевозити або зброю, або ще якісь інші предмети. З 11 березня Державтоінспекція розпочала в Олександрії також профілактичну операцію під назвою «Мотоцикліст», яка направлена на роз'яснювальну роботу з водіями двоколісного транспорту. Водіям мопедів, скутерів та мотоциклів Державтоінспекція нагадує, що їздити на цьому транспорті можна лише людям, які мають посвідчення водія відповідної категорії та досягли 16 років. Люди, які керують мотоциклами, скутерами, повинні також виконувати правила дорожнього руху, їздити в шльомах, зареєструвати їх в підрозділах МРЕВ. Мотоцикліста повинно бути шльом, посвідчення водія, реєстраційні документи на право керування. Інспектори попереджають водіїв двоколісного транспорту, що за порушення правил дорожнього руху на них чекає адміністративна відповідальність. А любителі поганяти з вітерцем та ще й без шолома ризикують не лише власним життям та здоров'ям, але й безпекою інших учасників дорожнього руху. Обидві профілактичні операції – «Зброя-вибухівка» та «Мотоцикліст» – триватимуть до особливого розпорядження.